вивчити історію міста з допомогою смартфона. В Івано-Франківську влаштували пізнавальний квест, під час якого розгадували краєзнавчі загадки. Родина Бабчуків команду сформувала разом із друзями. До змагань посилено готувалися. Дітлахи упродовж навчального року опановували історію міста у школі. А також разом із батьками відвідують безкоштовні екскурсії, які проводяться у середмісті Івано-Франківська. Цікавимося історією міста, бо живемо в центрі Івано-Франківська і любимо наше місто. Якимось чином підготувалися. Це свято достатньо гарно організовано, те, що зробили багато сімей і груп. Тобто це сімейне свято, в якому можна взяти багато по Івано-Франківську. Та його минуле, яке не може, тому що кожна теорія різних людей відрізняється. І можна, історія – це не точно наука, як математика чи фізика. І тут є різні варіанти. Ніхто не знає, хто в тому часі було. Тому треба приймати різні варіанти та вивчати їх. Кожна команда на старті отримала свій маршрут із 13 туристичними локаціями. Основне знаряддя під час квесту – смартфон. З його допомогою учасники считують QR-коди, що розташовані на старих будівлях. Потрібно читати QR-код за допомогою спеціальної програмки. Коли QR-код считаний, вона нас кидає на сайт «Голос історії». І там ми отримуємо всю інформацію про дане місце, туристичну локацію, і там ця інформація є як на польській, так і на українській мові. На кожній локації учасникам задають питання на історичну тематику. За правильну відповідь – бали. У кожного учасника, так як є, три можливості отримати бали. Перша можливість – він отримує бал обов'язковий, 5 балів за зчитування цього QR-коду. Друге – це обов'язкова відповідь на питання. Питання сформоване від гадці ребусу. І ще можливість команди заробити додатковий бал – це відповідь на додаткове питання. Щоб повністю пройти трасу квесту, учасники мають 2,5 години. По дорозі, кажуть, дізнаються для себе чимало цікавого. Це дуже цікаво, це інформативно, багато чого нового для нас, тому що ці деталі, такі історичні, вони завжди такі наповнені сенсом. Цей маршрут організатори назвали «Місто-зірка». Щоб побудувати його, тісно співпрацювали із краєзнавцями та істориками. Та включили до нього не лише загальновідомі пам'ятки, а й будинки, на які франківці зазвичай не звертають особливої уваги. Не тільки центральна частина міста, але й поза межами. Тобто, фактично, ті пункти, які історично цінні, вони цікаві, але чомусь ніколи ми на них не звертали увагу. Наприклад, цей самий стадіон «Рух» чи давня в'язниця Діброва, сучасний будинок Нацполіції і Служби безпеки України. Повний варіант маршруту містить 38 локацій, позначених QR-кодами. Відтак кожен охочий може обрати улюблені точки, самостійно сформувати трасу для квесту і пройти її у будь-який час. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402.